Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, що ж для нас підготувала погода. За прогнозом синоптиків, протягом дня небо у Смілі буде безхмарним, і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі – -4, -3 градуси, вдень – -2, +1 градус. Вітер південно-східний – 3-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 764 міліметри ртутного стовпчика. Надалі погода буде ясною, без опадів. Професійне свято всіх працівників органів статистики відзначається щорічно 5 грудня, починаючи з 2002 року. Дата вибрана не випадково і пов'язана з тим, що саме в цей день був проведений перший всеукраїнський перепис населення. Але перепис – це лише мала частина праці. Статистичні дані регулярно оприлюднюються в газетах, на радіо і телебаченні.